Привіт! Ну що, продовжимо шукати хардкококор на свою дупу? Після того, як у Demon's Souls я пройшов у всіх по головам, логічно було випробувати сили у наступному творінні великого та жахливого Бабадзакі. Сьогодні ми побачимо, чи вдалося мені знову нагнути всіх на моєму шляху, чи цього разу нагнули мене, мою камеру і мої нерви. Тож не буду більше тягнути, гра Dark Souls Remastered. Все починається з історії про створення цього світу. Якась бабця розповідає, що колись не було нічого, тільки туман, здорові дерева та безсмертні дракони. Навіть часу не існувало як такого. Аж поки не з'явився перший вогонь. І тут світ різко поділився на контрасти: життя і смерть, холод і спека, живчик і горілка, світло і тьма. З цієї самої тьми вилізли перші істоти і розібрали собі з вогню душі повелителів, які ми по ходу гри будемо успішно віджимати. Ніто, перший мертвий, що тусується зі скелетами, відьма Ізеліту з дочками, лорд Гвін зі своїми вірними лицарями та всіма забутий карлик, про якого ніхто не згадує як про колишню. Цим тіпам стало тісно під боком у драконів, тому вони вирішили влаштувати геноцид. Своїми силами так-сяк виходило, але жирну крапку поставив дракон-зрадник Сід, який розказав секрет безсмертя родичів. Так почалася ера вогню. Тривала вона довго, розбудувалися непогано: замки, міста, пивнухи, пельменні, все як треба. Але якщо є початок, має бути і кінець. Вогонь почав тухнути, а разом із цим прийшло прокляття – мітка тьми. Тепер люди після смерті стають бездумними неживими. Далі гра запропонувала мені створити персонажа. Вибір був не менший, ніж у Demon's Souls, але як і там, на кінцевий білд впливає приблизно ніяк. Отже, воїн. По вайбу просто звичайний NPC. Лицар. Принцесу врятуємо якось іншим разом. Мандрівник. Не люблю багато гуляти, ноги втомлюються. Злодій. Всі крадуть і я повинен. Бандит. Обличчя не обтяжене інтелектом. Мисливець. Ну чесно, на лоха схожий трохи. Маг. Пацани не поймуть. Піромант. Звучить круто, але душа чомусь не лежить до нього. Клірик. У минулій грі хоча б обладунки важкі давали, а тут нічого. Бомж. Занадто мемно навіть для мене. Тож, я обрав злодія. Щодо редактора зовнішності, зробити щось адекватне – це квест на 2 години. Тому в мене вийшло дещо схоже на того самого вампіра з мему. По канонам Тода Говарда наш герой починає свій шлях у в'язниці. Сюди скидують усіх, хто має мітку тьми, доживати свої часи та неспішно божеволіти. Якийсь лицар скинув нам сушену джерку з ключем від камери, тому офіційно гра почалася. На виході зустрів наглядача цієї зони, а вже через трохи він намагався мене зупинити. Моїм обрубком я лише зміг почухати йому прищ на пузі, тому прийняв рішення відступити. Потрапив під камінь і знайшов того самого лицаря, що нам допоміг. Перед смертю він встиг нам дати естус, це місцева хілка, та сказав, що я повинен подзвонити в якийсь дзвін пробудження. Вже знайшовши нормальну зброю, я десантувався на голову демона та вбив його без якихось проблем. Початковий бос, немає що сказати. На виході мене пафосно назвали неживим з пророцтва, а велика ворона уклон доставила мою тушу в країну, де тусуються власники душ повелителів. В храмі вогню мене зустрів Майкл Джексон, та, як і його минула версія, він допомагає мені зрозуміти, куди нести свою тушку далі. Тимчасовий друг розповів, що таких обраних дуже багато, та всі вони зазнають невдач. Сказав, що дзвонів є насправді 2. Один зверху в місцевому соборі, а другий під землею. Тому я вирішив йти по більш логічному шляху та потрапив у місто Нежиті. Познайомився з місцевими жителями, фанатами фільму Ямакасі та зустрів ще одну копіпасту від розробників у вигляді червоного дракона на мосту. Ще містом ходив один з лицарів Гвіна, та ніхто супротиву мені не склав. Тож по класиці я десантувався на голову боса локації демона Тільця та раніше знайденою електрозмазкою розрядив його в нуль. Поки що все дуже легко, як на мене, боси по відчуттям ще повільніші, як в Demon's Souls. Далі на нас чекає знайомство з тими, хто ще не остаточно з'їхав з глузду. Першим я зустрів лицаря, який настільки популярний, що з'являється навіть в інших іграх. Секс-символ всесвіту Dark Souls – Солар із Астори. Він шукає в цьому світі своє сонце. Дядя, я вже тут. Трохи далі я вирішив влаштувати пікнік і засмажив броньованого кабанчика, а після перекусу зустрів ще одного гігачада – Андре із Астори. Чому всі круті персонажі саме звідти? Андре – місцевий коваль, і я підозрюю, що заходитиму до нього дуже часто. Біля закритих воріт сидів лицар Цибулька, Сигмайр із Катаріни.
Він, як справжній чоловік, просто чекає, поки проблема вирішиться сама собою. Розумію, поважаю. Побачивши напис на підлозі, я згадав про онлайн. Тут можна вступати в ковенанти та вриватися у світи інших гравців, або чекати гостей у себе. Спочатку це весело, поки не стикаєшся з повною відсутністю балансу та реєстрацією ударів через одне місце. Як фішка, прикольно, додало в моє проходження кілька мемних ситуацій. Але грати в це серйозно, то вже інший вид мазохізму. Далі я, щоб віддячити Всесвіту, врятував з клітки Лотрика з Каріми. Це була велика помилка, про яку я згодом пошкодую, але поки що він просто вічливо запропонував допомогти з босами. На даху собору потрібний мені дзвін охороняла гаргуля. Чув, що це один з найскладніших босів і що тут вмирали чи не найбільше разів. Та знову ж за допомогою електрозмазки та швидкого кинжалу вона не викликала проблем. Навіть підмога у вигляді другої ніяк парному босу не допомогла. Отже, піднімаюся, смикаю рычаг та активую перший дзвін. Далі дорога пригод вела мене вниз, до другого дзвону, який заховався десь під Чумним містом. В неблагополучних районах міста нежиті я зустрів своїх колег-злодіїв. «Хлопці, не бийте, я свий!» Босом цього гетто виступив черговий демон Капра. Цей любитель собачок зачинив мене в арені з розміром струну, де розвернутися важче, ніж в маршрутці в годину пік. Якимось дивом я не відкис в перші секунди, перебив собак і знову десантувався демону прямо на голову. «Слухайте, вам там пора вже шоломи вдягати, чи що?» Без своїх чотирилапих помічників Капра не викликав жодних труднощів, тому віддавай ключ і лягай спати. Нам час спускатися ще нижче. Отже, глибини. Паскудне місце, і ви зрозумієте чому. Спочатку зустрів місцевого м'ясника, це дівчина, якщо що. Та м'ясо, яке вона хотіла приготувати. Почекай, я маю це зробити. В'язним виявився піромант, який знадобиться згодом. А поки ловимо суплю на голову і... Мені одному здається, що йому подобається це. В каналізаціях я зустрів багато великих щурів, які можуть отруїти. Дуже великих щурів і просто гігантських щурів. Але справжній жах – це ось ці лопоглазіки. Ці мразоти можуть ваншотнути прокляттям, після якого ти втрачаєш половину здоров'я, аж поки не знайдеш дорогущий камінь для зняття дебафу. Також зустрів фантома, дякую, що це був NPC, який не викликав проблем. Ходити тут я знову не хотів, все заплутано, вороги сильні, дорога до боса довша, ніж черга в АТБ. Та облом, прямо перед входом до боса на мене напав реальний гравець із ворожого ковенанту. Жопа в мене горіла неймовірно. Босом локації є дракон, та непростий. Цей капітошка дуже любив ходити в гості до бабці, тому його так роздуло від смачної їжі, що його черво просто луснуло і виростило власні зуби. Якимось дивом він мене не ваншотнув, і це була помилка з його сторони. Спочатку я відрубав ящерці хвіст, бо він боляче ним бив, а потім порубав на сашимі і решту тушки. Бос херня, дуже нудний, ХП багато, носиться по всій арені, а мій кинжал навіть з електрозмазкою давав смішний дамаг. Саме тут я вперше серйозно подумав, що пора змінювати зброю. Але подумати це не зробити, тому я буду страждати з цим кинжалом ще дуже довго. Далі почалася найгірша частина гри. Якщо ви думаєте, що це Чумне місто, то праві лише частково. Там я затримався ненадовго. Побачивши, яку смішну шкоду наносить мій кинжал, я зробив тактичний перекат у прірву і прийняв думку, що сюди мені ще рано. Тому повертаємось на базу. У врятованого піроманта я купив рукавицю вогню та закляття, на які мені вистачило мого скромного інтелекту. Будем тепер підкурювати знайомим персонажам, що. Біля багаття зустрів загін кліриків, які збиралися в подорож у катакомби. Ну що ж, удачі вам, пацани, якось ще зустрінемось. А сам пішов у сад темних коренів, де піромантія вже себе проявила з кращої сторони. Там знайшов великі двері, але не всі вони відкриваються переді мною. Зробив живе дерево, за яким зустрів непонятних жабок та кам'яних лицарів, що забороняють перекочуватись. І так я вийшов до одного з найбільш геніальних босів гри – місячного метелика. Жук літав та кидав в мене магію, вдарити по ньому я не міг, тому доводилось просто доджити снаряди. Відбувалося це по відчуттям максимально довго, ще й музика така, що просто вмерти хочеться. Коли ця тварюка спустилася на перезарядку, можна почати бити. Шкоди я майже не наносив, і по відчуттям зробити це треба було разів 4. Зрештою, я знатно задушився, а камера у відповідальний момент вирішила зайти в очко персонажа, і я помер.
Вибачте, але це єдиний бос, якого я пройшов за допомогою фантома. Він просто не вартий мого часу. Відьма Беатріс попилила метелика ще до того, як той встиг сісти. Дуже дякую, Беатріс. Додаткову жопу розірвало від того, що локація виявилась тупиковою. Згодом знайшов справжню нагороду за мої страждання. Трав'яний щит, який дуже швидко відновлював витривалість. Та багаття, яке стало гіршим за всю гру. Спустившись ліфтом, я потрапив у долину драконів. Локація виявилась чисто транзитною, ні босів, ні цікавого контенту. Спробував розстріляти одного дракона з лука, але не вийшло, тож пішов далі. Поки не вийшов в руїни Нового Лонду, де один хлопець скосплеїв мене ввечері з пивком. А піднявшись сходами за ним, я опинився у початковій локації. Тут моє очко загорілося вогнем вже втретє. Тож, не знаючи, куди податися далі, я вирішив зазирнути в руїни Нового Лонду. Головний прикол цієї локації – привиди. Їх тут ціла армія, вони проходять крізь стіни і б'ють тебе звідти, де ти їх навіть не бачиш. Наносити їм шкоду можна лише під дією тимчасового прокляття. У мене в кишені було всього 2 таких, а скільки їх знадобиться – невідомо. Тож я прийняв перевірене часом топе рішення просто пробігти. Але за мить до рятівної зони привиди мене все-таки наздогнали та записали у свої ряди. На даху місцевого собору я зустрів Інгварда. Це єдиний живий хранитель печаті, чиє завдання стримувати темних духів і 4 королів у цій затопленій ямі. Колись місто процвітало, поки не з'явився Змій Каас. Він пообіцяв королям безсмертя в обмін на людяність жителів. Як результат, містом оволоділа безодня, і його довелося затопити разом з усіма мешканцями. Знаю, зараз може бути нічого не зрозуміло, але згодом ця похмура картина складеться в один пазл. А поки що Інгвард вирішив, що я ще недостойний утримати ключ і спустити тут воду, тому я розвертаюсь і йду шукати пригоди на свою дупу в іншому місці. А повернувся я знову в сад темних коренів, де получив по голові зубом дракона. А трохи далі зустрів здоровенну бидлогідру. Хоч і бій з нею примітивний, але концептуально він мені сподобався чи не найбільше серед всіх босів. Потрібно було відрізати їй по одній голові, поки вона не помре. Вийшло максимально епічно, останню голову я зняв фінальною стрілою, наче в кіно. За нею на мене чекав дикий котик розміром з фуру, якого я ледве переміг. А коли з кущів вистрибнуло ще декілька таких пушистиків, я прийняв своє улюблене стратегічне рішення – тікати. Блукав я довгенько, поки не зустрів кицю менших розмірів. Звати цю котю Альвіна. Вона запропонувала вступити в ковенант лісних мисливців і захищати могили легендарного Арторіаса. Це один з лицарів Гвіна, який пішов нищити безодню, але щось пішло не за планом. Від нього залишилися тільки друзі – киця Альвіна та вірний пес Сів. Киця натякнула, що легенда про Арторіаса трохи прибріхує, але про це ми детальніше дізнаємось у DLC. А поки йдемо провідати песика. Щоправда, песик розміром з тиранозавра взяв у зуби величезний меч свого господаря і чітко дав зрозуміти, що гратися він не збирається. Тут я зрозумів, що прийшов зарано. Мій кинджал лише приємно лоскотав Сіфа за вушком, а от його удари зносили мене ледве не з першого разу. Тому довго це не тривало. Щоб не бігати до боса по 100 років, я нарешті розщедрився і купив у Андре ключ від воріт за 20 тисяч душ. Сука, барига ще той. Друга спроба була ще гіршою, тому смерть. Але на 3-й раз я зібрався. Все йшло підозріло круто. Я доджив кожну атаку, піромантію підсмажував вовчу шубку і пускав кров своїм припоганим кинджалом. Від такого натиску Сів змучився і розбив мені серце. Ви тільки подивіться, як він починає шкультильгати і підгинати лапку в кінці. Ну Бобадзакі, ну за що? В нагороду я отримав кільце Арторіаса, яке дозволяє ходити по безодні. Але якою ціною? Далі я вирішив, що все ж таки пора навідатись в Чорне місто та знайти нарешті той другий дзвін. Локація не те щоб легка, але якось я її пробіг і не помітив. Ну типу, всюди розлите болото, яке трують, непонятні жуки, які нічого не роблять, та здорові комарі, які ми вже бачили в Demon's Souls. Побачивши на горизонті дивний кокон з павутини, я зрозумів, що мені туди. Я був готовий до якогось мерзотного, огидного брудного боса, терпіти постійні отруєння і годувати від його зовнішнього вигляду. З частиною прогнозів я вгадав. А от друга... ну ля-ля. Оце я розумію, дівчина з сюрпризом нижче пояса. Квілех, відьма хаосу.
Здоровий вогняний павук, який заливає арену магмою і періодично вибухає. Колись її мати, відьма Ізоліту, намагалася штучно відтворити перший вогонь, щоб продовжити еру вогню. Але експеримент пішов по бороді, Ізоліт пав, а її діти мутували в монстрів. Саме з того невдалого полум'я і вилізли всі демони, яких ми зустрічали раніше. Щодо самої Квілех. Шкоди мій ніж наносив традиційно мало, але оскільки боси в цій частині все ще повільні, я завалив дамочку з першого разу. Одразу за ареною я знайшов другий дзвін. Після його активації нам показали ролик, де якийсь бугай відкриває ті самі ворота, де сидів лицар Цибулька. Це означало, що пора вертатися. І ось цей бектрекінг вихарює мене чи не найбільше. Так, світ безшовний, локації геніально переплетені, але бігати по пройденим маршрутам, намагаючись не вмерти, таке собі задоволення. Повернувшись до храму вогню, я виявив, що моя мовчазна вайфу зникла, а разом із нею і той самий Лотрик, якого я врятував із клітки. Цей гад її вбив, і тепер найзручніше багаття в грі просто згасло. Фортеця Сена. Боги побудували це місце як гігантський фільтр для непроханих гостей на шляху до головного міста. Охороняють її змієлюди та неймовірна кількість пасток. А ще кажуть, що тут колись ковали обладунки для лицарів Гвіна. Всередині я знову знайшов нашого друга Цибульку. Він знову потрапив у ситуацію, де без моєї допомоги ніяк. Хтось зверху закидує його камінням, і бідний лицар просто не може пройти. Завдяки підказкам інших гравців я зустрів свого першого міміка. Після того, як ця скриня мало не відкусила мені голову, у мене розвинулась параноя. Тепер я б'ю кожну коробку на своєму шляху. За міміком був той самий механізм, який пускав каменюки. Я щось його покрутив, але зупинити так і не зміг. Вже перед самим виходом я примудрився вмерти, після чого була серія принизливих і невдалих спроб повернутися назад. На самій вершині на мене чекала остання перепона від богів – залізний голем. Сам бос максимально легкий. В якийсь момент він просто застагарився і нічого не робив. Бив він теж не дуже переконливо, намагався або зловити, або просто продавити ногою. Взагалі, мені все це щось дуже сильно нагадує. Весь бій б'ю по ногам, консерва падає, по голові дістати не можу. Секундочку, так це вже було. Після перемоги з'явилися літаючі чорти та в примусовій формі кудись почали відносити. Таке я теж вже десь бачив. Цього разу водії були, правда, ніжніші. Анор Лондо, місто богів. Чи краще Анал Рудео, місце мого болю. Настільки величне, настільки ж складне. На старті мене зустріли гургулі, які колись були босом, та що тоді, що зараз нічого не варті. Гра змусила ходити мене по тонким балкам під стелею величезного собору. Благо, місцеві керуються правилом, якщо хтось пригне, то і я за ними теж. Відкрив крутий шорткат, який майже не економить час, за що місцеві таксисти образились і влупили мене шокером у крису. Пробігти далі ще заважали лицарі, які стріляли по відчуттям балістикою, а не звичайними стрілами. Вмер я тут дуже багато разів, а коли випадково вийшло пройти, то зустрів того, кого зовсім не очікував. Солер, як же я радий тебе бачити, ти як промінчик сонця у цьому похмурому світі. В самому палаці довелося битися срібними лицарями. Все йшло більш-менш, поки не вірвався фантом. Людина залишила мені якусь записну книжку, але якби ж я знав, як цей подарунок я маю відробляти. Все почалося як звичайна бійка, але далі кабаняча голова перепросила і просто забила мене в куток, де торкалася всюди, куди діставали руки. Я відчуваю себе брудно, я не хочу це коментувати. Продовжувалося це знущання хвилин 5, після чого він просто повернувся в свій світ. Він мене навіть не вбив, тільки щоб я продовжував з цим жити. Єдиною втіхою стали реально красиві локації. От я вірю, що тут жили люди. Це один з самих красивих замків в іграх. Ну і знову зустріч з Сігмаєром, який знову не може пройти. Срібні лицарі загородили йому прохід, знав би він, що і для мене це теж проблема. Але що ж, він потішний хлопець, допоможу йому. Подорожуючи замком, моє чорне око почало тремтіти, і по поклику відчуттів я пішов на розбірки з Лотриком. Хай пояснить, чому вбив вайфу у храмі вогню і отак зрадив мою довіру. Хоч він прийшов і не сам, та прописати в печінку мені це не завадило. В нагороду я отримав душу дівчини та, що важливіше, найсильніше кільце в грі. І ось вони, Орнштейн і Смоуг, два брати-акробата, які вписали себе в історію самих сильних босів. На перемогу з першого разу я і не надіявся, тут розуміння, що потрібно змінювати зброю, нарешті достукалося до мого мозку остаточно. Після того, як я відкис, направився назад в місто нежиті за допомогою Андре. Моїм вибором став прокачаний меч хранителя картини.
Це був найкращий варіант для людини, яка качала всю гру спритність. Короткий лор. Гвіна був загін елітних лицарів, в який входили капітан Орнштейн, у той худий зі списом, та Арторіас, Сіарана та Гох, яких ми побачимо в DLC. Смоук, той що жирний, хотів потрапити в цей загін, але грішив тим, що їв рештки павших ворогів, тому не пройшов психіатр. Захищали вони принцесу, а в її покоях мене вже чекала нагорода. Гвіневер і її величності. Цікавий факт, груди мали бути менші, але в коді десь накосячили і вирішили залишити як є. Дякую. Принцеса дала мені чашу, з якої я тепер можу переміщатися по багаттям. Дякую ще більше. Повернувшись в храм вогню, я нарешті віддав душу хранительниці. За це вона вперше зі мною заговорила. А ще кажуть, достукатися до серця дівчини дуже важко. Ну-ну. Тут же я зустрів, на жаль, востаннє, нашого друга Цибульку. Сігмайр сказав, що раз на горі пригод більше немає, він спускається униз. Удачі тобі, друже, вона тобі знадобиться. А от мій старий знайомий, той самий воїн біля багаття, заявив, що тут почало смердіти, і пішов геть. Зустрів я його вже зовсім безумним, на шляху до 4 королів, і був змушений позбавити його страждань. А які пригоди чекають нас далі, ви побачите вже в наступній частині. Постараюся не лінуватись і зробити її швидше за цю. А ви можете написати в коментарях, чи сподобалось вам моє проходження Dark Souls, вліпити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!